Вітаю! В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки». Я Юлія Ярмоленко. Починаємо випуск. Група американських сенаторів, республіканців і демократів подала на розгляд новий законопроект, який передбачає стратегічну підтримку України, а також до 300 мільйонів доларів щорічної оборонної допомоги. Серед іншого, проект закону передбачає призначення посланника з особливих доручень, який би був контактною особою для мирних переговорів у нормандському форматі і підтримки діалогу з країнами Чорноморського регіону. Також у документі прописане право на виділення до 300 мільйонів доларів щорічної оборонної допомоги Україні, зокрема летальної допомоги, якщо буде засвідчено виконання умов її отримання. Цей законопроект є чітким сигналом, що Америка підтримує народ України в боротьбі за демократичне, процвітаюче та незалежне майбутнє перед загрозою російської агресії, зазначив сенатор-республіканець Роб Портман. Сенатор-демократ Кріс Мерфі зауважив, що минулий рік був складним для відносин США та України, але кожен виклик породжує можливість, зазначив він. Він також сказав, що збільшення безпекової допомоги для Києва є знаком покращення стосунків. Наймасовіший політичний мітинг за 10 років пройшов напередодні у Білорусі. На акцію підтримки опозиційної кандидатки Світлани Тихановської вийшли понад 60 тисяч людей. Такі дані наводить правозахисний центр «Весна». Разом зі Світланою Тихановською на мітингу виступали її соратниці Марія Колесникова, координаторка штабу Віктора Бабарика, якому ЦВК відмовила у реєстрації, і дружина незареєстрованого кандидата в президенти Валерія Ципалка Вероніка. Сама ж Світлана Тихановська вирішила балотуватися у президентки після арешту її чоловіка, опозиційного кандидата Сергія Тихановського. Вибори у Білорусі пройдуть 9 серпня. Республіканці у Конгресі відкинули ідею президента Дональда Трампа про можливе перенесення дати виборів у США. Лідер більшості у Сенаті Міч МакКоннелл в інтерв'ю зазначив, ніколи в історії нашої країни, попри війни, депресію і громадянську війну, не було такого, щоб ми не проводили вибори згідно графіку. Ми знайдемо спосіб, як зробити це знову, 3 листопада. Інші республіканці назвали це поганою ідеєю, до якої не можна ставитися серйозно. Згідно з Конституцією США, президент не має жодного впливу на дату виборів, її призначає Конгрес. Припущення про перенесення виборів президент Трамп озвучив у твіті, де вкотре заявив, що голосування поштою призведе до найбільш неточних і сфальсифікованих виборів в історії. Нині понад 30 штатів і округ Колумбія вже дозволили своїм виборцям через пандемію коронавірусу голосувати поштою. Жодних доказів того, що це призводить до масових фальсифікацій, у США нема. Напередодні у США внесли певні зміни у цьогорічний виборчий процес. І вони пов'язані з Україною. Про що саме йдеться, розкаже Остап Яриш. На виборах у США цього року вперше можна буде проголосувати українською мовою. Таку можливість отримали виборці в окрузі Кук, куди входить Чикаго та його передмістя. Рішення ухвалила адміністрація округу. Українська мова буде доступна на виборах усіх рівнів, як місцевих, так і президентських, та виборах до Конгресу. Українська мова на бюлетнях, українська мова на планшетах, також з можливістю прослухати аудіо для людей, які неповносправні, не зможуть прочитати. От також таблички вказівні, такі, знаєте, зі знаками на виборчих дільницях, там хід, вихід, куди йти. Окрім української, виборчий процес також зроблять доступним 12 різними мовами, серед них польською та російською. Втім, це важливо не лише для людей, а й для політиків. Міла Логова каже, це дає їм доступ до тих людей, які не володіють вільно англійською і не розбираються у виборчому процесі. І якщо перекласти на українську мову абсолютно весь процес, наприклад, програми, які є, а також розповісти, хто обирається, які функції буде ця людина виконувати, які функції передбачається посада, люди будуть вибирати більш вдумливо, більш свідомо і будуть більше зацікавлені в виборах, тому що коли ти розумієш, коли для тебе зробили крок назустріч і перейшли на твою рідну мову, звичайно, що це викликає великий, знаєте, і подяку, і інтерес до цього процесу. Округ Кук – перший у США, який додав українську мову до виборчого процесу. Проте активісти сподіваються, це стане прикладом для інших округів та штатів, де проживає багато українців. Остап Яриш, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось наступного тижня. Па-па!